Жахлива наруга. На надвірнянщині чоловік жорстоко познущався із пенсіонерки. Про злочин заявила сусідка потерпілої. Вона не могла додзвонитись до старенької, тому прийшла її відвідати. З'ясувавши, що сталося, жінка одразу ж викликала поліцію та медиків. Це була 9 година ранку, хвилин 15 по 9. Я чула біля хати, що сильний крик. І ми з моєю мамою побігли туди, на той крик. Ми завжди, вона як падає, чи на дворі, ми завжди біжимо її піднімати, в неї проблеми з ногами. Ну і ми прибігли, вона сидить у коридорі на кріслі, ціла побита, і каже, що на неї напали, зґвалтували. І це тут вже прибігли решту сусідів. Я пішла додому, взяла телефон, викликала поліцію. Зі слів постраждалої, правоохоронцям вдалося відтворити картину злочину. Підозрюваний вночі проник на подвір'я 75-річної пенсіонерки та через розбите вікно заліз до її помешкання. Біля першої години ночі розбив шибку її вікна, проліз до неї в кімнату. Та без будь-яких на то причин почав спричиняти їй тілесні ушкодження по лицю. Після того її стягнув на підлогу, значить, і проти її волі почав вступати з нею в статеві зносини. Залишивши жінку по місцю проживання, він через ту ж саму шибку і втік. Жінка упізнала нападника. Ним виявився 48-річний житель сусіднього села, який вже мав за плечима судимість за скоєння низки тяжких злочинів, серед яких зґвалтування. Його затримали у власному помешканні, де він намагався знищити речові докази. Тепер рецидивісту загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.